Ось так, від ялинкових прикрас рухаємося далі. В нас у студії вже є гостя. Надія Корінна, адвокат. Доброго ранку. Доброго дня. Ми сьогодні нашим глядачам згадували, що сьогодні День прав людини. І у мене одразу виникає питання, в якій сфері в нас в Україні найбільше проблем з цього приводу? З чим найчастіше люди приходять? З якими проблемами, де їх права не зберігають? Я би сказала так, що у нас на сьогоднішній день Україна, ну як не дивно, має одна з держав, яка має найбільше прав, громадяни якої мають найбільше прав. Але, на жаль, ми не вміємо їм користуватися, ми їх не знаємо, ми боїмося відстоювати свої права, ми боїмося вимагати дотримання наших прав. І тому... Чому на сьогоднішній день склалася така ситуація? Тому що дійсно Україна правова держава, але вже ви на цьому наголосили, що українці мало знайомі зі своїми правами. Чому так? Де от оця, цей ланцюжок обірвався? І чому така ситуація зі знанням своїх прав у 21 столітті? З самого початку, буквально зі школи, якщо, от, наприклад, там в тих же Сполучених Штатах, Швейцарії, да, де я була от по роботі, там діток вже вчать навіть садочку з 4 років. Дітки вже знають свої права. У нас, на жаль, навіть у старшій школі діти не те, що не знають, вони чують лише про обов'язки. У нас є обов'язок. Обов'язок вчитися, обов'язок гарно себе вести, обов'язок не порушувати дисципліну. І, на жаль, у нас дуже мало таких дисциплін в школі, які б вчили дітей своїх прав. Навіть право, воно вчить загальних прав того, що не можна робити, тобто фактично обов'язків. А прав, на жаль, діток не вчать, тому я думаю, що це потрібно починати зі школи. Я маленький приклад приведу. У мене донька, їй 10 років, вона навчається в 4 класі. І от у мене чоловік так само адвокат, і коли в школі вчителька їй сказала, що після уроків вона має робити домашнє завдання, моя донька сказала, я маю право на відпочинок. Прекрасно. І це було шоком для всіх класів, як для однокласників, так і для вчительки. Як? Ти мені заперечуєш, а донька каже, ну то зверніться до мене, вона вам роз'яснить мої права. А чи не залишилося це от відкликом от, скажімо так, пострадянських часів, ось таких, тому що це ж все з Радянського Союзу, що старший, значить, розумніший, старший, значить, йому потрібно підкорятися, а нам якось потрібно розвиватися більш в західному напрямку, і мені здається, це чудово, якщо дівчинка в 4 класі може розказати про свої права. Ви навіть вихопили мою думку, так, дійсно, це в нас ще залишилося від радянських часів, ця, на жаль, звичка, це передається нам від батьків, від бабусів, від дідусів, розуміння того, що ми маємо лише обов'язки. Я вчора відкрила навмисне, прочитала розділ 2 Конституції України, на що ми маємо право? Безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, забезпечення життя, мається на увазі, що органи поліція і так далі мають забезпечувати нам правопорядок і нашу безпеку. Але, вибачте, в нас освіта платна, медицина платна, правоохоронці, у нас нещодавно буквально на Київщині був випадок, де правоохоронці зґвалтували дівчину. Наші права не зберігаються. Проблема нашої держави в тому, що нашим громадянам надані права. Але державою не забезпечуються ці права. Да, ми маємо право на безкоштовну медицину, але попробуйте. Ми розуміємо, що це нереально. Але держава нам каже, да, ви маєте право, у вас це право ніхто не відбирає. Проблема в тому, що ці права має забезпечувати держава. Як тільки вона почне, починаючи від роз'яснення в школі, в громадських місцях, в державних установах і закінчуючи тим, що всі працівники тих же правоохоронних органів, державних структур зобов'язані забезпечувати наші права, а не говорити нам про те, що у вас є право. Ми сьогодні в такому чудовому жіночому колективі і не можемо ми оминути тему жіночих прав.
Зараз дуже стає популярною тема насильства над жінками. І от навіть їдеш в метро, є такі поклейки, де в картинках показується, як вийти з тієї чи іншої ситуації, якщо ви потерпаєте від фізичного або психологічного насильства. Чому раніше не бралося до уваги от тема насильства над жінками? Тому що ця проблема з'явилася не тільки останніми роками. Вона була завжди. Але більш розглядати вона почала от чомусь тільки останні декілька років. Чому так? Ця проблема існувала давно. І, на щастя, я вам скажу, на сьогоднішній день все більше і більше жінок отримують дійсно захист. І ця проблема в зв'язку з її розголосом, вона вже зменшується, так? Вже менше стало випадків насилля, зважаючи на те, що ми більше стали говорити. І це навіть завдяки публічним людям, які розповідали про свою ситуацію. І жінки починають вчитися себе захищати. І це дійсно важливо. Чому? Тому що в нас завжди жінка вважалася як? Вона домогосподарка, вона няня, вона вихователька, вона все, що завгодно, але вона не може бути гарним політиком, гарним керівником і так далі. Це вже питання гендерної рівності. Гендерна рівність, вона дуже пов'язана з питанням насильства, да? Тому що чоловік приходить і каже, я заробляю кошти. А ти зобов'язана мене слухати. І от це якраз дуже-дуже близько. Гендерна рівність і права жінок. І захист від насильства. Тому що жінку принижують тим, говорячи, що вона має другорядну роль. Як в державі, так і в родині. Тому в зв'язку з тим, що ми зараз змінюємо, ми йдемо до європейських цінностей. І на сьогоднішній день це питання вже стає на рівень виправлення, я би так сказала. У нас в Україні конституційна криза. Як людям на це все реагувати? Постійно ці новини. Вони не зовсім, в принципі, розбираються в цій темі. Що ми можемо чекати? Буде якесь вирішення ситуації в Україні чи не буде? Наскільки це вплине на права громадян України? Якщо чесно, так відверто, жодним чином. Жодним чином це не вплине. Чому? Тому що питання конституційної кризи, воно більше політичне. І чим більше громадянин буде вивчати і знати свої права, тим більше він буде захищений. Наприклад, да, ми маємо рішення там сьогодні по корупційним питанням і так далі, і так далі. На пересічних громадян воно фактично не розповсюджуються, давайте говорити відверто. Але от я приведу елементарний приклад. Ми чули нещодавно, да, дитину, навіть інша дівчинка в вузі сказала, що я хочу, щоб мені викладали українською мовою. Ми не чіпаємо зараз питання мови, але це є обов'язок, так, викладати державною мовою. І з того, що ми бачили по телебаченню, її підтримало 3-4 одногрупники. Всі бояться. Всі інші мовчали. Чому? Байдуже, бояться. І я вам гарантую, що ця дівчинка в подальшому, це моя особиста думка, вона матиме пресинг від адміністрації, да, від керівництва вузу. А якби її підтримала більшість, то наступний би викладач ніколи б не сказав. Який механізм потрібно впроваджувати державі от на такому національному рівні для того, щоб якось підвищити оцей рівень знань своїх прав, для того, щоб, знову ж таки, якщо відбувається якась така ситуація зі студенткою, щоб інші не боялися, щоб були переконані у своїх правах? Це тільки роз'яснювальна, да, робота. Це починаючи з садочка, де діткам має розповідати елементарно, і потім школа, де обов'язково треба ввести такий курс, де розповідати діткам молодшій школі, інформувати так само елементарні, да, старшій школі вже більш розширені права. І обов'язково треба, як завжди, от там за кордоном, да, соціальні такі заходи роблять, як постійно роз'яснюють права. Це і телебачення, це і книжки
це і брошурки. Тобто це має бути на загальнодоступному рівні. Як це бути адвокатом, коли ти повністю знаєш всі свої права, не тільки обов'язки, коли ти опиняєшся в якійсь такій ситуації, от коли ти завжди знаєш, як відповісти, тому що ти обізнаний. Яке це відчуття? Важко. Насправді дуже важко, тому що в нас, на жаль, порушуються права громадян постійно. Іноді в мене от такий стан буває, що я собі сама кажу: Надійко, мовчи. Промовчи отут хоча б, але я не можу, я така. І саме цікаве, що більшість адвокатів, вони, як правило, не захищають перше свої права, вони захищають права оточуючих. Тобто, якщо я йду по вулиці або десь перебуваю в якомусь там громадському приміщенні, і я бачу, що порушуються права людей, я незалежно від того, чи є він моїм клієнтом, чи немає, я завжди стаю на захист. І стосовно дітей, чи можуть в Україні діти подавати до суду, наприклад, як у США? На жаль, ні. Діти у будь-якому випадку це можуть робити лише за участі дорослої людини, так? Його опікуна, батьків і так далі. Але дитина вже після 14 років, а тим більше після 16, вона має обмежену дієздатність і може звернутися до представника, який би зміг, тобто це адвокат, це соціальні служби, а дітям взагалі до 14 років вони мають право звертатися до соціальної служби, яка, в принципі, зобов'язана захистити. Ви привели приклад університету, де була байдужість, студенти не підтримали. А якщо ти стаєш свідком якоїсь ситуації, де людину там б'ють, чи, наприклад, не дай Боже, гвалтують, як ставитись до того, до байдужості людей, що вони не реагують на такі ситуації? На жаль, ми тут нічого не зробимо. Це свідомість людини. Якщо людина, громадянин, став свідком такого випадку, перш за все, треба розуміти, що оцінити свої сили і можливості, і не завжди треба втручатися, а просто викликати і фіксувати. Тобто на телефон, на будь-який пристрій, як докази, і викликати правоохоронні органи, або звертатися до людей, які перебувають. Надію, і наостанок, які поради дасте нашим телеглядачам, отакі хоча б основні, для того, щоб володіти своїми правами? Головне – не боятися. Не боятися відстоювати свої права. Навіть якщо навіть є сумнів в тому, що чи маю я на це право, чи ні, треба думати, я маю право. А вже якщо немає права, то... це вже трошки інший, да, напрямок. Але в будь-якому випадку не боятися. Чим більше ми будемо ставати на захист своїх прав, тим швидше ми отримаємо повноцінний результат. Тобто, тим більше ті, хто завжди порушували наші права, будуть боятися порушувати. Дуже вам дякую, Надія. А ми нагадуємо нашим телеглядачам, що у нас в гостях була Надія Корінна, адвокат. А дякую, що ви разом із нами, дякую, що дивитеся нас і підписуєтеся на наш YouTube-канал. І не забувайте за дзвіночок, який буде нагадувати вам про найактуальніші і найсвіжіші новини телеканалу «Правда тут».